На початку вулиці Азовської флотилії в Маріуполі жодного ліхтаря. В темну пору доби, хоч в око стрель, нічого не видно пішоходам. Водії ж можуть розраховувати лише на світло фар. У Приморському районі міста близько 21-ї години сталася страшна дорожньо-транспортна пригода. Загинула людина. На повороті у місто з села Покровське легковий ГАЗ-24 переїхав людину. На місце трагедії одразу викликали медиків, але допомагати було неможливо. Чоловік помер до приїзду лікарів. Я вискакиваю, туди лежить, хто, не пойму. Побіжав сусід, фонарик принес, давай смотреть, хто. Потім вже определились, хто. Наш поселковий Чумаков. За попередньою інформацією оперативників, 55-річний чоловік був п'яний, тож, можливо, сам не координуючи власні рухи, впав посеред дороги або ж кинувся під колеса автомобіля. Хоча версії свідків аварії куди більш загадкові. До того, хто-то його хрохнув, а этот просто вже його переїхав. Готового. Водій «Волги» та пасажирка підтверджують, ніхто їм під колеса не кидався. Вони нічого перед собою на дорозі не помітили, а вже під час наїзду встигли припустити, що впіймали дном яму або ще щось. Я взагалі думала, на шлакоблок налітаємо. Тут часто отак ложать, бетонірують, тряпку вішають і все. Всю дорогу так. Стурбований кермувальник «Волги» додає, що перешкоди на своєму шляху не помітив, бо чоловік лежав не поперек дороги, а вздовж. Крім того, фари машини, що їхала навпроти, світили просто в очі. Слышали удар і все. І спереді машина якась йшла. Немного підсліпило. І от це от. Тільки удар і одразу зупинили. На місці пригоди зупинили ще кілька автомобілів, прийшло чимало людей, але зарадити біді уже ніхто не був в силах. Водій «Волги» та пасажирка сподіваються, що нещасний чоловік дійсно загинув не від коліс їхньої автівки. Однак всі крапки над «і» у цій автопригоді розставить слідство і медична експертиза. Для цього правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії.